Олена сьогодні без проблем в'їздить на візочку до амбулаторії. З минулого року в закладі триває масштабна реконструкція. І у першу чергу подбали про людей з інвалідністю. Для них облаштували пандуси і тактильну плитку. За порадами звернулися, зокрема, до Олени. Раніше сюди совершенно невозможно було зайти. Тобто вона була совершенно недоступна. Приходиш, там стояли ці двірички, по яких просто нереально було заїхати не тільки чоловіку з інвалідністю, а також і дитину на коляску завести. Сейчас, то есть это удобно, это так же, как и ребенка можно завести, так же заехать человеку с инвалидностью, то есть изменения огромные. Півтисячі людей з інвалідністю, 5000 дітей, загалом більше ніж 22 тисячі пацієнтів звертаються по допомогу до фахівців першої амбулаторії на житловому масиві Лівобережний. Серед відвідувачів медзакладу Ірина. Сюди вона водить і двох своїх дітей. Стояти у чергах, каже, тепер не треба. Медзаклад став сучасним та комфортним. Сидя вдома, записатися посредством сервісу Хелсі на консультацію врачу. Ну, это очень радует. Ты приходишь в комфортные условия, кондиционирование в поликлинике есть, есть где присесть, где, ну, все чисто, аккуратно. Реконструкція амбулаторії триває з 2019-го. Капітальний ремонт двох поверхів коштом Національної служби здоров'я. Перший поверх амбулаторії вже оновили і вже триває реконструкція другого. Зараз ми робимо за гроші НСЗУ другий етаж. То есть мы делаем тоже ремонты в кабинетах, ремонты в коридорах, ремонт в лаборатории. Вот. И спасибо городу, что они, увидев то, что мы стараемся, честно говоря, пошли нам тоже навстречу, выделили деньги на ремонт третьего и четвертого этажа этого здания. Щоб відремонтувати всю будівлю, додатково виділили кошти із міського бюджету. Загалом на оновлення ще двох поверхів виділять понад 11,5 мільйонів гривень. Таким чином медзаклад, який стояв без ремонту більше ніж 30 років, повністю стане сучасним та зручним і для лікарів, і для пацієнтів. У Дніпрі таке оновлення триває у 9 медзакладах. У двох міняють навіть ліфти. Відбувається заміна вікон. Знову ж таки, це підвищує енергоефективність даних закладів. Додатково всі поліклініки, які ми реконструюємо, обладнуються системою протипожежного захисту. Це датчики диму, це системи вентиляції. На оновлення 9 медзакладів міста з міського бюджету планують витратити більше ніж 100 мільйонів гривень, а завершити роботу планують вже восени. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».